стартував ремонт дороги Кольчино-Пузняківці. Укладати асфальтобетон підрядники почали зі з'їзду з траси Київ-Чоп у сторону селища Кольчино. Потреба відновлення автошляху назріла давно, адже пролягає туристично-рекреаційною зоною, де багато відпочивальників. Не менш зраділи і місцеві жителі, які змушені кожного дня долати гори дороги. Не дуже добре. Я з Клиновця приїхав. Перший з ремонту. Серйозно. Ламається, ламається, ходувався, ламає, все ламає. Плохава. Ну. А каміони ходять сюди, то грузи, розумієте? У нас тут дома отдиха, прекрасно, можна віддихати. І зробіть так, щоб було все, а не кусками. А цімну, бо чоловік пройшовся, я вже з дітьми, з внуками. І на машині проїхати, щоб було то. Позивайте, які грузи тут ходять. Підрядники з Румунії наприкінці минулого тижня завезли техніку і з понеділка приступили до роботи. Вартість ремонту дороги довжиною понад 20 кілометрів від селища Кольчино до Пузняківців – 46 мільйонів гривень. Частина техніки готує дорогу під покриття асфальту, частину вже ми бачимо, що є вже асфальтове покриття. Укладають асфальтобетон спочатку на одній смузі, потім перейдуть на іншу. Для водіїв це тимчасові незручності. Вони повинні встигнути першу частину, одну треть вже там протягом 3 тижнів. Побачимо, як далі буде дорога, як погода буде сприяти чи ні, але ті гроші, які є на ремонтування цієї дороги, вони нікуди не зникають. І якщо навіть погода не буде сприяти, то як тільки буде сезон, знову ж таки, вони починають. У перспективі планують з'єднати 2 райони – Мукачівський та Перечинський. І туристи, які зможуть зекономити 60 кілометрів, будуть залишати кошти на Мукачівщині, де чимало туристичних та рекреаційних об'єктів.